Найстаріша вулиця Ужгорода, Капітульна, незабаром може стати пішохідною. Тутешні мешканці ініціювали обмежити рух транспорту на Замковій горі. Великою цінністю є те, що за виключенням однієї споруди, фактично тут збережено ще історико-архітектурне середовище оригінальне. І, звичайно, це дуже добре. З іншого боку, ми бачимо дуже інтенсивний рух автомобільного транспорту, і він, звичайно, створює небезпеку для збереження саме цих будівель, оскільки дуже високий рівень вібрацій, і вони, звичайно, не передбачено було на етапі їх будівництва. Ален Панов каже, автентичне мощення річковим каменем вулиці не витримує теперішні транспортні потоки. Люди дуже люблять прогулятися пішки, плюс це є і, звичайно, старт або кінець всіх туристичних маршрутів. В принципі, люди, які проходять цією вулицею, станом на сьогодні, вони практично не мають можливості нормально пересуватися пішки і, відповідно, десь там отримувати естетичне задоволення від того, що вони перебувають саме в такому середовищі. Крім того, що Замкова гора – знакова частина Ужгорода, зауважив Ален Панов, тут іще й живуть люди. І часто виїхати чи заїхати у двір для них – тощі виклик. Мають місце і затори, що ускладнює рух вулицею. Це мені буквально заважає. Я з утра не знаю, мене спортлото, поїду я на роботу чи ні. Ну, я деколи в 9 рано вийду, деколи мені в 11 треба. Ну, отак от іду, все, відкриваю ворота, фу, повезло. Ну, прямо перед воротами. Ну, я дзвоню, звісно, така система зараз хороша, я знайшов, я дзвоню в ГАІ, і вони десь їх знаходять. Буквально 15-20 хвилин вони прибігають. Від ГАІ, може, по номерам машини, мають якісь контакти. Ну, по-другому ніяк. Ну, було такого, що і 6 годин стояла машина. Пан Ігор каже, ситуація тут погіршилася, коли у центрі міста кілька місяців тому запровадили платні парковки. Люди знайшли вихід, аби не платити, залишають машини на цілий день і йдуть на роботу. Такі от ситуації зрана кожен день. Поїдеш, не поїдеш. Ну і взагалі, от коли заїжджаєш додому в обід, в обідний час, теж по якій їхати, по лівій дорозі, зараз поверху, де мене що чекає. Без поняття. Може бути пробка біля церкви, там ще такий вузький проїзд. Оце одностороннє движення треба робити обов'язково. Ну і по можливості, звісно, це розрулювати кількість машин, ставити платну парковку. Так же, як в центрі міста, всі ставлять на парковку, там платно, всі ставлять тут і йдуть вниз на роботу. Все, вони знайшли собі безплатне місто. Їм 100-200 шагів пройти вниз не проблема. Чим по 25 гривень кожного часу, 5 годин роботи і 100 гривень на день. Хто буде давати? А також на Замковій горі розміщені садочок, школа, корпуси університету, заклади громадського харчування, пам'ятки архітектури та музеї, власне, до яких і їдуть автобусами. Проте які й вимагають найбільше збереження. Паркувалися в районі внизу Ольбрехта, там була така невеличка площадка, де можна було зупинити величезні автобуси і туристи, зважаючи на історичну частину міста і насолоджуючись нею, дуже гарно піднімалися нагору до Скансену або до замку. Вважаю, таку ідею можна би і відновити, тому що великі буси зупинити там або, може, в іншому місці. Справа в тому, що парковок, я не є водій, але парковок – чи місце для паркування, такі я маю на увазі, як будинки, взагалі в місті немає, це є проблеми. Просто заборонити тут парковку і все. Подивіться, який гарний приклад біля хімфаку, де був ректорат. Значить, весь час там були машини паркували, зараз ви ні одної там не побачите. Мешканці вулиці направили колективні звернення на адресу міської та обласної влади, а також Міністерства культури. Пропонують два варіанти – повністю зробити Замкову гору пішохідною зоною, або ж змінити схему руху за допомогою одностороннього проїзду вулицями, аби зняти тут транспортне навантаження.